знаю, попаду куди в час. Буду дивитися вже, куди її що заберуть. А ти б яку частину хотів? Я хочу в Римляни, в гвардію. Як тебе звати? Скільки тобі років? Суклюк Володимир Михайлович, 1995 року. Ти радий, що йдеш в армію? Довольний. Плани, чи потім плануєш переходити на контракт? Чи ти відразу хотів і так? Як? Я думаю, десь піти в армію послужити, а там буде видно. Ну, в планах є таке, що по контракту. А можливо, так чуть-чуть нам скажеш, куди хочеш? Ну, десант хочу, але не знаю, побачимо, чи пройдуть. Значить, відбувається призов на строкову військову службу весняний 2016 року. На наш Здолбунівський район визначено планове завдання 25 чоловік відправити до Збройних сил України та інших військових формувань. Значить, призов у нас почався в травні, закінчується до 30 червня. Йдуть відправки. Значить, особливості призову – це те, що з 18 до 20 років надається відстрочка, таких юнаків не призиваємо. Далі, значить, які ще особливості? Особливість призову в тому, що за тими хлопцями, кого призиваємо на строкову військову службу, зберігається робоче місце, якщо вони працюють, і середньомісячна зарплата на підприємстві зберігається. Тобто їх увільняють. Не звільняють, а увільняють з роботи і зберігається, ну, так як я казав, робоче місце і середньомісячна зарплата. Крім того, значить, при відправленні у військову частину прямо на обласному збірному пункті оформляється карточка банківська, і вже по доїзду призовника в військову частину йому держава виплачує 2900 гривень матеріальної допомоги. При звільненні, теж вже в військовому комісаріаті, він пише заяву і отримує також матеріальну допомогу, мінімальну заробітну плату, яка є в Україні. Ну, зараз, по відомостям, 1218 гривень вони отримують. Срок служби 1,5 року, для тих, хто вища освіта, 1 рік. Ну, в принципі, всі особливо. А куди найбільше хочуть хлопці служити? Ну, найбільше хочуть, в принципі, більше, хто хоче йти служити, то ті хлопці хочуть війська або спецпризначення, високомобільні війська, або в Національну гвардію.